З Олегом Борисовим та Дімою Біловровим на Київ Друзі, всім вітання. Саме так це інформаційно-комунікаційна програма Київголос, яка виходить не тільки на радіо «Київ ФМ, а ще й на телеканалі Київ. Закінчилася наша програма Київмонінг шоу з Олегом Борисом. І ми плавно переходимо на більш серйозну ноту, так би мовити. Будемо сьогодні говорити не тільки про ситуацію у Києві, не тільки про конфлікт мера Києва Віталія Кличка і центральною владою. Також ми обов'язково поговоримо і про сьогоднішню прес-конференцію, ну і взагалі про нагальні питання. Києва, і обов'язково долучайтеся, будь ласка, до нашого ефіру 098-009-98-98 Номер нашого вайбера, на який ви можете надсилати ваші повідомлення, ваші запитання. А також ви, звісно, що можете телефонувати. Повністю підтримую попереднього спікера Дімо Білоброву. Дякую дуже, що залишаєтесь разом із нами. І отже, час привітати гостя нашої студії Це Ксенія Семенова, депутатка Київради, фракція Слуга народу. Доброго ранку! Доброго ранку. Дякуємо, ви... що завітали. І і як доїхали зі нас? святом до речі. До речі. Чи да навзаєм і як доїхали до нас? Доїхала ну складно, так як затори, як завжди, вранці погода не дуже для самокату, бо я і використовую іноді самокат. Так що довелося брати таксі. Ваша Це ваша складно. професія і ваша посада, звісно, також ну ви ви маєте бути на електросамокаті. Знаєте, чесно, ну чи на Теслі, напевно. Ну, Тесла, вона ж теж в заторах стоїть. Тому електросамокат логічніше всі Які? переходимо на електросамокати. Слухайте, ну давайте все ж таки повернемося до найгучнішої теми: конфлікт центральної місцевої влади, конфлікт чи то кличка і президента особисто, чи їхніх команд. А ваше ставлення до цього? Ви як представниці з одного боку команди президента, але ви представниці команди президента у Київраді. Все ж таки хотілося б ваше ваші відчуття. Від цього по можливо є вже заява фракції Слуга народу у Київраді? Звичайно, є заява фракції на останньому пленарному засіданні. Ми її озвучили. Що я можу сказати? Мені дико не подобається, коли ця ситуація позиціонується як конфлікт центральної і місцевої влади, тому що йдеться про корупцію в Києві і казати, що Київ нульовий до корупції, що в Києві немає корупції ну це абсолютно неправда. Я би хотіла дуже побачити людину, окрім Віталія Володимировича, яка дійсно вірить в те, що в Києві немає корупції. Корупція в управліннях департаментах місцевої влади підтверджується і. Дитом самого таки міста, не тільки діями правоохоронних органів і журналістськими розслідуваннями. І нарешті це все зійшлося. Ми тільки дуже сподіваємося на те, що ці справи будуть доведені до кінця, і це буде такою превентивною превентивним заходом для того, щоб далі очільники департаментів не зазіхали на гроші платників податків у Києві. Розслідування про корупцію це прекрасно. Утім, дуже дивно, що воно так різко, і кожен раз воно співпадає якось з політичним. Ми я не знаю, з політичними моментами, коли треба от просто зараз якось зіткнутися. Ну то, тобто, чомусь розслідування корупції не йшло. А політичні моменти. У нас кожного дня, кожної хвилини, політичні моменти У нас ніде не дівається Київрада, ніде не дівається Верховна Рада. Політика відбувається щосекунди в цій країні. Прикро, що раніше не було такої великої уваги правоохоронних органів до корупції в Києві. І нарешті ця увага є зараз, тільки поаплодувати можна СБУ і фінансовим службам і так далі. У даному випадку, от ми аналізували так з дімою, і не зрозуміло, чому воно так різко якось вспливає, от саме публічно, я маю на увазі, і чому це не впливало заздалегідь, тому що все ж таки це майже майже третій, там два з половиною терміну Віталія Кличка і при департаментах всі так би мовити, старі люди. То чому це вспливає так різко? І яке продовження ви бачите? два з половиною терміна у Віталія Кличка, але не два з половиною терміна у очільників правоохоронних органів, які є наразі, е, накопичилося. Я так думаю, і доказів, і заяв, тому що і, і депутати Київської міської ради, і депутати-мажоритарники Верховної Ради від Києва неодноразово зверталися про ймовірні порушення законодавства з боку КМДА до правоохоронних органів. Нарешті всі ці факти якось зібралися докупи і почалося розслідування. А як, як бути з цим? Дивним візитом до кличка, і от цим дивним візитом 20 озброєних людей, які, начебто, помилилися поверхом, і варто відзначити, що офіційна позиція СБУ, що вони взагалі на поверхни, так вони йшли на поверхни, Як але... ставитися до цього, так але ну власне СБУ ж опублікувало всі матеріали про це розслідування. Що розслідування стосувалося розкрадання там паливно-мастильних матеріалів, здається, так? Угу. от опублікували оперативні записи, куди вони насправді приходили, і обшуки у Віталія Володимировича не було. Ну у кожного різні сусіди друзі, <laughs> бувають да, та так. ну добре. Ладно, погодимося, що просто так співпало. Є офіційна заява, що так співпало. Всі Важливі люди в нас в місті в центрі <laughs> мають так, ну, так. І, <laughs> в одному бою, і а ми речі. з тобою люди не важливі. Я ми, чесно. Я чесно <laughs> кажучи, я думав, що вони живуть якось ну поза межами міста. Здебільшого Пожа, Важ... поза межами країни. Інколи деякі інколи поза межами країни. <laughs> добре все через затори. Все через затори. <laughs> давайте ми трохи якось відійдемо від. Київської повернемося до київської теми. Більш нагальною. Утім, хотілося б сьогодні ж. Прес-конференція президента. Чого від неї чекаєте? які Яке ваше найбільше очікування? Давайте позитивне і негативне-прес-конференція. Маєте на увазі та що буде в п'ятницю? Ні, ні, сьогодні ж за півтори години. Розпочнеться прес-конференція, прес Зеленського по за два роки його президентства Яке питання можливо ви б до нього поставили, от так спілкуючись один на один? <плес> Очікую, що будуть озвучені ті перемоги, які наша команда здобула, особливо мене як заступника голови комісії з цифрової трансформації радує те, що робиться з документообігом в країні. Що нарешті в мене паспорт, всі документи в телефоні. Не треба з собою. Я взагалі забула, де мій паспорт лежить, якщо чесно. І ця пейперлес-концепція, яку обіцяли на двадцять четверта До 24 серпня, втілити це дуже швидко, круто, дійсно велика перемога. А можете детальніше про цю концепцію розказати? Наскільки ми взагалі до неї готові, і наскільки реально, що ми 24 серпня ми перейдемо на цю нову систему? Абсолютно реально, Міністерство цифрової трансформації до цього рухається швидко, стабільно кожного дня. В чому концепція? В тому, що не треба бути буде брати довідки в одному державному органі і нести в інший, тому що сама концепція так така абсурдна, так що я повинна взяти довідку там про несудимість, наприклад, і віднести її в інший державний орган, тому що держава повинна обмінюватися цими даними між собою. Чому я маю бути посередником у спілкуванні держави з державою власне, це і робить Мінцифра, щоб державні органи між собою всі реєстри абсолютно узгодили, і людині не треба було би виконувати цю роботу за чиновників. Ця робота буде автоматизована. Більше того, якщо мені треба будуть якісь дані кудись передати, я зможу робити це в електронному вигляді, зайти на сайт, замовити собі послугу електронну і в електронному ж вигляді її скинути, нікуди не їздити, не витрачати. Ати багато часу зусиль на бюрократію. як би добре було, щоб ви це озвучили моєму підполковнику в військоматі. Тому що зараз я ношуся, от до речі, завдяки дімі він ефір самостійно провів у вівторок, якраз через те, що я е, бігав з кабінету по кабінет, тому що там треба папірець, а потім підпис, що цей папірець є папірцем. Початка і мокра і початка і завірена в нотаріус. Як казала легенда, підпис десь і підпис десь. Слухайте, насправді насправді дуже серйозна тема, адже дуже часто і дуже довго всі наші бюрократичні структури фактично мали невеличкий потік. Рушей від кожної людини невеличкий потік рушей. Хтось не хоче кудись йти. Ну давайте мені двадцятку. Я тобі Бо тут давайте напишу. Швидше, давайте вкорую. швидше. Ой, це так довго. Ви будете бігати. Ну і так далі. Всі ці люди зараз залишаться без. Надходжень своїх вони залишаться без того, що вони отримуватимуть безкінечну кількість грошей від кожного громадянина, який до них приходив по бюрократичні процедури. Що зараз вони будуть робити, і як вони зараз поставляться до цієї всієї історії? Ну, Мені абсолютно не шкода людей, які втратять можливість корупційних. Абсолютно надходжень. я вас абсолютно підтримую. Тим От, більше але, якщо ненависть не до них величезна. не влаштовує їхня зарплата. Їм доводиться брати хабарі, хоча доводиться брати хабарі. Такі Це сильно сказано. Геть ну, ну зовсім так. буде ось то ну доведеться їм шукати іншу роботу, виходить. Коли людина йде на державну шукати. службу, вона свідомо знає, куди вона йде, які її обов'язки, і думати, що ти будеш заробляти кешем в чорну, там і ще щось собі. Ну, дуже часто ну, люди так, так, так і йшли з цим, ну я не знаю, з цим переконанням, ну з, то з нарешті цей, ця епоха закінчиться, від цього не будуть страждати пересічні громадяни. Ну, Тому що це дійсно метало нерви здорово. Я пам'ятаю ці історії, коли ти ходиш по всім інстанціям, і мотає досі де. Бідкається, бідкається, вчора здавав. Діма мене виправляє вже третій день. Флюорографію. Скажіть рентген. Дякую. Рентген легенів. І мене лікар питає: а вам куди? Я журналійськомат. О, хорошо. І дає мені паклаван папірців, каже, вам заново знадобиться. Тому діджиталізація до мого болонського військомату е, ще не дійшла. Менше з тим, окрім папірців, окрім діджиталізації. Давайте до нинішніх реалій: Здорожчання проїзду у Києві в маршрутках і е, можливо в автобусах і можливо в метро. Дмитро Білоцерковець вчора от у цій студії сказав, що 21 гривня метро коштувати не буде. Не дай Боже, і 25, Але буде коштувати трошки mm -hmm. менше. Нас готують Зар... всіх до того, що метро подорожчає, але подадуться як перемогу. Що друзі, мало бути 25, але ми так старались, так старались. зробили 24,80. 24,80. Ну тенденції такі, що мабуть 15 є бажання зробити метро так. І ну звісно, це призведе до подорожчання і автобусів, і маршрутки, і приватні перевізники підтягнуться за ними, і таксі і всі решта. Чи є, чи є для цього підстави? Я не розумію подорожчання транспорту, якщо при цьому ніяк не поліпшуються послуги, тому що краще автобуси, маршрутки, метро не стануть від того, що зараз підніметься ціна. А як же ж у нас тут є нові правила щодо маршруток? Вчора, мають нагадаю і форми, так. і е, мають бути кондиціонери, можливо все покращиться. Побачимо, як пройде конкурс. Дійсно, це вимоги до нових перевізників, які хочуть брати участь в конкурсі на те, щоб здійснювати в Києві перевезення. Побачимо, як пройде цей конкурс. А мова йде про громадський транспорт і, власне, в громадському транспорті і питання не тільки до комфорту салону, тому що ну так, і до, і, і до цього в тому числі, також до маршрутів, до того як організована система перевезень, що в нас досі немає а, різних тарифів, Рифів, наприклад, як в Європі, там квитка на день, квитка на місяць і так далі. Що у нас немає валідаторів всюди, де можна електронним квитком розраховуватися, Що місто досі не аналізує дані там, де найбільше пересадок здійснюється. Ми тільки можемо сказати, скільки людей зайшло і вийшло в метрополітен. А куди вони далі пересідають, куди вони їдуть, як міграція А те, що виграції? транспорт є дотаційним, як на вашу думку? Ну, от ви сказали, не покращується сервіс ви праві і в. Навряд чи він покращиться і до ідеалу. Утім, все одно, якщо в нас він вже зараз є дотаційним, що з ним робити? Е, є джерела, як можна фінансувати його. Я не розумію, чого вони не застосовуються. Досі я, наприклад, кілька тижнів тому звернулася до КП «Київреклама», запитала, скільки йде грошей в бюджет з реклами в метрополітені, там на вагонах, в автобусах, взагалі на пасажирському транспорті в Києві. Мені надіслали відповідь, і я з нею роблю два висновки. Перше я не розумію, чому ці надходження не йдуть на фінансування метрополітена. Раз. і друге, я не розумію, для чого, якщо в нас є комунальне підприємство Київ реклама, для чого їм посередники. Які цю рекламу далі продають, тому що на цьому Київ втрачає бюджет? Я заходжу на сайт тих, хто безпосередньо продає рекламу в метро, і там ціни вищі ніж те, що мені прислали дані власне КП Київ Ви взагалі вбачаєте, можливо, ну ми не можемо стверджувати, звісно, про корупційну складову, але чи є можливо підозри? Але такі думки, що от в в тих комунальних підприємствах, де Київ Пас Трансмовазі, Київ метро. Все ж таки присутня корупція, тому що якщо порахувати, що по півтора мільйони людей Київ перевозить щодня. Нехай це буде мільйон людей, тому що там 500 тисяч це можуть бути там пенсіонери, діти і так далі. То вибачте, помножити на 8, це у нас 8 мільйонів гривень щодня. Це не рахуючи мафи, які здаються в оренду на території метрополітену, не рахуючи рекламу, про яку ви говорите, яка абсолютно на кожному кроці була б ласка метрополітену на лоб обвішали mm -hmm. цю рекламу. Чи не здається, що присутня якась або нераціональна витрата коштів, або е, все ж таки присутня корупційна складова? На вашу думку, я чесно кажучи, думав, пані Ксенія, що ви на це і натякаєте. Про, про мафи є ж факти, про це пола да, Київська прокуратура, про те, що мафи в підземних переходах біля метрополітену розміщені були незаконно також були перевірки правоохоронних органів і в метрополітені, і в Пастранці. Ну тому чекаємо результатів, з чим вийде слідство врешті-решт. Але навіть якщо не брати до уваги корупцію, то саме управління цими процесами, звідки метрополітен бере гроші і куди їх далі розподіляє. Ну, виникають питання правильно, реклама, мафи, все інше. Київ київський метрополітен може з цього отримувати грошей значно більше ніж вони зараз Раз отримують і давайте ще раз. І до речі, давайте ще раз повторимо. Маємо інформацію про те, що буде здорожчання проїзду. Які дискусії на яких сумах зараз ідуть? От про які ви раніше згадали, але от окремо метрополітен, можливо, вже є якісь думки і залаштункові розмови в Київраді про громадський транспорт, автобуси від. І до чи можете назвати цифри так само на рівні чуток? Ну і вчора ж білоцерківець він краще володіє цією інформацією. Озвучував вам 15 гривень. То на це варто орієнтуватися. Це йдеться і про метро, і про громадський транспорт. Правильно? Правильно і знову ж таки, переходячи до цього, чи можна зробити на вашу думку якось більш прозору систему оплачування проїзду? Ви навели приклад як в Європі, наприклад, особисто мав змогу за день, за місяць, за тиждень, за півроку або на відстань. Я заходив на станцію метро в Варшаві. І там стоять немає там касирш, які там жетончики тобі кидають в пику. Там є звичайний автомат, як IT-бокс звичайний ти пишеш старт, посадку і кінець, і воно враховує тобі суму там 7, 8, 10 злотих. І в залежності від цього ти собі спокійно їдеш і все. Якщо ти хочеш приїхати через це місто, ти платиш максимальну суму. Наскільки можливо впровадити у нас таку систему, бодай в метрополітені поки що. Технічно нічого не заважаю впроваджувати таку систему. Тут не бодай в метрополітені. Я би сказала, краще комплексно дивитися на всю транспортну систему, робити дешевшим проїзд, якщо людина їде з пересадками, якщо використовує цей квиток регулярно і так далі. І так далі. Тобто ці нюанси враховувати. Бо зараз якось несправедливо. Я зі Славутича до Осокарків плачу 8 гривень, і зі Славутича до Академмістечка плачу 8 гривень. Десь щось здається таким, знаєте, несправедливим. Ну але менше з тим, як слухайте, да, а давайте ми про затори поговоримо, які от до речі, всі думали, що затори з'явилися і посилилися через через новий локдаун, який у нас тільки но ну, закінчився, і зараз цікаво, що вони фактично не поменшили Ну тобто, і в нас знову ця проблема, знову проблема заторів. От ви кажете, що навіть пересуваєтесь електросамокатом. За що вам величезний плюсик? Ну тому що а як як інакше, як інакше можна пересувати. Все ж таки, куди ми прямуємо і як нам прямувати у правильний бік? Ну, Тому чи щось треба робити, чи нам загрожує транспортний колапс? У нас є в місті дві позиції. Є така прогресивна частина містопланувальників і є з іншого боку поліція, яка затверджує там правила руху. Прогресивна частина містопланувальників, Я до них відношу там центр організації дорожнього руху руху, наприклад, які постійно кажуть про пріоритети учасників дорожнього руху. Так, пішохід, той, хто використовує індивідуальний транспорт, це там на велосипеді або на самокаті. Далі громадський транспорт і далі автомобілі. Те, на чому завжди наполягає поліція київська, яка затверджує всі питання, які пов'язані з плануванням дорожнього руху, це давайте ми будемо розширювати вулиці. Давайте ми будемо робити менше наземних переходів. Там, якщо ми зробимо ще. Три три рівневих естакади, то в нас точно місто поїде, і так далі. А об'єктивні дані говорять про те, що чим більше ми розширюємо вулиці, чим більше ми робимо умовно пропускну здатність там для, для дороги, тим більше це провокує людей використовувати автомобілі. Тобто, ми створюємо попит таким чином на, на автомобілях. Кількість збільшується Їх кількість збільшується. Можливо, центр треба закрити для автомобілів. Як ви думаєте, ну принаймні, паркуватися має бути в центрі не Учно перепрошую до власників автомобілів. В мене теж в сім'ї авто, але я розумію, що якщо мені доведеться паркувати авто десь в підземному паркінгу, там не знаю в районі цирку, а далі використовувати інший транспорт або пішки, або на громадському, або на самокаті, то всі від цього виграють, і навіть я. Знову ж таки про подолання заторів ставиться питання архітекторам, які у нас будують шляхопроводи у Києві і реконструюють. Вони кажуть, що одне з допоміжних вирішень питань будівництво шляхопроводів, але у Києві зараз капітально ремонтуються лише дороги. Чи йде мова, чи йдуть дискусії у Київраді щодо будівництва додаткових авіадух, шляхопроводів мостів? Я мовчу. У нас один, один поки що добудовується. Можливо, йде за це мова? Можливо, йде на це пріоритет. Йде дискусія про генеральний план і, і те, що в генеральному плані пропонується, це якраз і дуже вони цим пишаються і рекламують. Навіть на рекламу мені в соцмережах прилітало від інституту генерального плану багато розв'язки в місті. А, таким шляхом ідуть там Дубаї, так е інші країни е такого типу. Таким шляхом не йде чомусь Угу. Mm -hmm. Там Київ, всі йдуть в тунелі, Київ, до речі. так. Ну Київ не не, не буде як Дубай. Дубаї, це пустеля ну, мої мої сердечку, <середичко> <середичко> реально. <середичко> так, але але є, але є інші прекрасні країни, з яких можемо брати приклад. Я думаю, що Київ по своїй архітектурі, такий традиційні, ті, що нам у спадок дісталося, те, що поки що в нас ще в центрі залишилося від архітектури, там з, з 18-го до 20-го століття. Ми більше схожі на Європу ніж на Дубай, ніж на Індію, ніж на Єгипет. Три трьох чотирьох рівневі розв'язки не вирішать питання трафіку у Києві. Питання трафіку у Києві вирішить якісний громадський транспорт, якісна велосипедна мережа. Ну, дивіться, давайте про те, що мені болить. Я сам з Осокорків, і у нас є дуже чудові великі е, такі місцини ділянки е, на естакадах. Угу. На шляхопро... на так це естакади. Осокорки, Позняки, Харківські, вони однакові. Це е, так званий здається кливовий листок, так mm -hmm. називають архітектори. Дуже модно було. Так, да, кол коли всі крутяться, і дуже зручна розв'язка. До речі, біля цих кливових листочків е, на з'їздах на осокроках, позніках і харківському були завжди дуже великі території. На осокроках колись там дуже пафосно, гучно розібрали всі мафи. Uh -huh. Знесли. Я це плюсую люто. Колись на, з іншого боку на Осокрках була кінцева зупинка і відстою, зупинка для відстоювання тоді ще 264-го автобусу. Нині це 64-й. Але тепер на частині, де були відстоянки автобусів та часткова парковка. Тепер там виріс торгівельний центр на три поверхи. З іншого боку, а де була парковка, зараз там тепер продають авто з Америки і забороняють паркувати автомобілі. А там, де я казав, де пафосно зносили мафи, тепер будують і якісь вбивають сваї. Беремо позняки, аналогічна ситуація. Торгівельний центр з чотирьох боків. Той скандальний сквер на Осокорках, за який ще Віталій Кличко приходив боротися. Mm -hmm. Там де хотіли звести торгівельний центр. Його знесли. засіяли все травичкою. Зараз знов ж таки щось там копають. Я про що говорю? У нас, наче, є. Думки і ініціатива робити перехоплюючи паркінги біля станції метро, ось вам шикарна територія. Якщо зробити двох-трьохрівневі, рівн, там ну машин 400 влізе це точно. Втім, віддають перевагу торгівельним центрам, яких на осокорках от мене зараз у чують, просто гикають. Їхні те, що дофіга, їх просто ну там більше аніж житлових квартир. По чому? Чому ми говоримо одне, а робимо інше? Ми це кияни. Ладно, будемо так. Ого. Глуб... <свистання> ну, я не хочу звинувачувати, ну але реально, ну я інший приклад наведу. У нас є на видобичах перехоплюючий паркінг. Ну... Це така експерти. Експериментальна... Ви бачили, скільки там з нього йти до метро. Це, вибачте, ну, ну, дупу розірвати можна. Ну, ну, ось так. І, власне, метро єдина опція. Тобто, ти там не сядеш на автобус, наприклад, ти там не доїдеш з комфортом. Знову таки епідемія. Людина, яка має власне авто, десять разів подумає, чи спускатися і в метрополітен, де в неї контакт з людьми, чи їхати далі нормально. Але, пані Ксені, от дозвольте про видобучище ще. Для мене це теж болюча тема. Видобичі, і це шикарна ініціатива. Не це не перехоплюючий паркінг, це звичайна парковка. Чому не перехоплюючий? Тому що у нас осередок заторів на осокроках позняках проспект Миколи Бажина перед мостом, а перехоплюючий паркінг після мосту. Коли заторів вже немає, то на біса той перехоплюючий паркінг, це як ну а мешканці столичного шосе? Ну а я маю на увазі, це ті, хто живуть в Кончозаспі, навряд навря... мене не бить навря... <світ> навряд чи будь, навряд чи чи будуть користуватися метро на столичному шосе. Розумієте, і, і я не розумію, чому воно так от якось хаотично все забудовується. Чи йдуть такі дискусії, чи це депутати Київради і доносять це меру, чи я не знаю, так, хто це там приймається. Це ж питання містопланування. Ми на останньому пленарному засіданні прийняли план роботи над місто Документацію там, крім генерального плану, є ще зонінг, і там є ще ДПТ. 219 ДПТ. Я думаю, кияни, якщо не всі, то майже всі чули про це рішення. І далі ж питання розробки цих ДПТ: хто їх буде під кого вірніше вони будуть розроблятися? Якщо нас там передбачені будуть чергові житлові комплекси, і не буде передбачено, де ставити автомобілі, не буде передбачені школи, садочки, соціальна інфраструктура, то для кого тоді ці ну, от, плани Наприклад, території. Київ -Буд будує будинки на десь 2000 квартир. А, І з... без а якщо паркінг є, максимум на 200-300 угу. машин, враховуючи на те, що у сучасних сімей у деяких вже по дві машини на сім'ю є. Це стратегія непогана. я вам скажу У <рі> мене, звісно, по математиці було поганенько, але щось тут не складає. Друзі, я думаю, що на цій прекрасній ноті треба завершувати нашу програму, тому що дуже вона шкода. вже добігає кінця Ксенія Семенова, депутатка Київради від фракції Слуга народу була у нашій студії. Ми вам дуже вдячні. Дуже вдячні, Дякую. що ви до нас дісталися. Аплодуємо вам, що ви доїхали сюди електросамокатом. Це дуже круто і якось одразу штовхає нас у так. майбутнє так і мотивує тим більше да. Олег Борисовдімовілавров сьогодні були у студії. Сьогодні були ми надто, я б сказав, ексцентричними. Утім, таке буває, таке буває. Все ж прямий ефір. Нікуди не дінешся. І іноді наші емоції і наші настрої впливають на те, як ми провадимо наші ефіри. Дім, я тобі скажу, що у дискусії... У дискусії породжується істина. О, ага. А так я як майбутні Києва, про це офіційно заявляє. Дякуємо на цій позитивній ноті. завершуємо. будемо завершувати. Я, а, так. Ви нас могли чу слухати, чути в ефірі Київ Февна на хвилі 98 і бачити в ефірі телеканалу Київ. Черівні Ксені Семенові кажемо дякуємо. Дякуємо вам не менш чарівний діма Білобров. і. Ну, такий собі Олег Борисовна да прекрасний Олег Борисов. Ми з вами почуємося і побачимося завтра. Не перемикайтеся, залишайтеся з телеканалом Київ і з «Київ.ФМ».